Я не понял, тут что, россияне есть или что? Военные боятся заходить. Добрый день. Как обстановка? Настроение? Боевое? Боевое. Молодцы. Девушка. При сергазике, да? Это немного взял. Справочка, да? Да, да. Немного взял, думаю. Есть. Ну, мы потом я могу. Вы мне один тогда дайте, да? Я отксерю коллегам. Если кому не хватит, я раздам через агентство. У нас сегодня, видите, много прессы, потому что тема актуальна. Здравия желаю. Очень представительный пул СМИ. Я просто не думал, кому тебе хватит, мы потом через агентство мы отксерим, если что, кому-то, да, и дадим, если кому-то не хватит. Я просто выбачаюсь, я... Военкоматы бедные, батюшки. Не, не бедные, просто я думал, что будет... Ну, что бедные. Так, коллеги, ну что, будем начинать, да? Время, мы даже за девочкой. Страшно? Нет. Ну давайте вот. Я тогда вот так немножко сяду. Да, я буду. Коллеги, тогда начинаем. Да, добрый день всем. Всех приветствую. Пресс-центр Вести Информ. Сегодня у нас пресс-конференция заместителя военкома Запорожской области Михаила Логинова, полковник вооруженных сил Украины. Ну и тема, в общем-то, посвящена тем актуальным общественно-политическим событиям, которые сейчас в стране. И в частности, оперативная обстановка в Запорожской области. Что сейчас происходит в армии, порядок мобилизации, есть изменения в весеннем призыве и... Также последние сводки Генштаба, ну, не секретно. Михаил, пожалуйста, вам тогда слово. Шановні журналісти, я дякую, що ви прийшли сюди. І деяка така інформація, що стосується суспільно-політичної обстановки, як взагалі в країні, так, в особливості Запорізької області. Як ви знаєте, що в зв'язку з неприхованою агресією Російської Федерації на території Автономної Республіки Крим в Збройних силах України проводяться відповідні заходи, пов'язані з проведенням підготовкою до проведення мобілізаційного розгортання військових частин та установ Збройних сил України. Ці заходи розпочались зразу ж після відповідних вказівок вищестоящого командування Збройних сил України і зараз проводиться у нас, в тому числі на території Запорізької області. Я хочу вам сказати, що після отримання відповідного сигналу військові комісаріати районних міст області приступили до виконання поставлених завдань. І тут я хочу підкреслити, що поки на сьогоднішній день такого поняття, як мобілізація на території України, території Запорізької області не проводиться. Взагалі, мобілізація, що таке мобілізація? Мобілізація – це комплекс заходів, які проводяться з метою переведення національної економіки, підприємств, установ, органів державної влади, органів місцевого самоврядування на функціонування в умовах особливого періоду. А
військових частин Збройних сил, інших військових формувань на штати і організації воєнного часу. Відповідна мобілізація, вона може бути загальною або частковою, за способом відкритою або прихованою. Вводиться мобілізація відповідним указом президента України, як по всій території або в деяких областях, регіонах на території України. І відповідний цей указ затверджується Верховною Радою України на протязі 2 днів. Поки що зараз по всій території України, в тому числі в Запорізькій області, в обласних військових комісаріатах, районних міських військових комісаріатах області проводяться заходи, пов'язані з контрольним оповіщенням військовозобов'язаних, які на випадок оголошення мобілізаційного розгортання Збройних сил України будуть залучатися до доукомплектування військових частин Збройних сил України. Ну і відповідно вже з 1 по 11 березня в всіх районних міських військових місцях, обласних військових місцях по всій Україні проводяться навчальні збори з військовозобов'язаних, які будуть призвані на ці збори рішенням начальника Генерального штабу Головнокомандувача Збройних сил України. Ці збори зараз продовжені до 20 березня, ще на 10 днів. Оці якраз військовозобов'язані, які призначені для укомплектування військових комісаріатах в воєнний час на період мобілізації, вони зараз підвищують свій професійний рівень, набувають навичок, як повинні вони працювати в адміністрації пунктів збору військовозобов'язаних техніки під час оголошення мобілізації. Відповідно, з ними проводяться тренування. Ми також на базі Запорізького об'єднаного міського військового комісаріату кілька днів тому провели тренування з викликом 800 військовозобов'язаних. Якраз це контрольне оповіщення військовозобов'язаних, і на сьогоднішній день також проводиться по всій території Запорізької області. Майже більше 80% ми оповістили військовозобов'язаних, а це тисячі, я кажу цифри, називаю, тисячі військовозобов'язаних, які будуть викликані на випадок мобілізації і будуть направлені, визначені військової частини, як Запорізької області, так і інші військові частини на території, які дислокуються на території України, для доукомплектування. 80% – це дуже високий відсоток військовозобов'язаних. Також ми сьогодні вже відправляємо першу партію, 14 чоловік, які о 12 годині зараз з обласного збірного пункту побувають в Миколаїв для доукомплектування 79-ї аеромобільної бригади. Це військова частина постійною готовністю, яка відноситься до сил негайного реагування. До речі, всі ви знаєте, що підрозділи цієї 79-ї аеромобільної бригади виконують свої завдання, визначені завдання на території Херсонської області, знаєте, біля Слачома, да? Станція. Ось якраз ми сьогодні відправляємо першу партію. До речі, Миколаївська область, військовий комісаріат Миколаївської області також велику кількість призвав військовозобов'язаних, які проходять зараз там заняття. Якраз оці військовозобов'язані, які сьогодні убувають в Запорізькій області, вони викликаються на 10-денні навчальні збори в цю військову частину до 21 березня поточного року. Я не виключаю, що знову ж за розпорядженням начальника Генерального штабу ці навчальні збори можуть бути продовжені і подалі. В цілому, Запорізький обласний військовий комісаріат, районні військові комісаріати зараз готуються до виконання визначених завдань, пов'язаних з майбутнім проведенням мобілізації людських та транспортних ресурсів
на території Запорізької області. Є відповідні проблеми. Вчора ми також на базі Запорізького міського військового комісаріату проводили контрольне оповіщення визначеної команди, де вскрились деякі недоліки під час організації роботи. В першу чергу це стосується керівників підприємств, де працюють військовозобов'язані, які повинні з отриманням повістки прибувати до відповідного пункту збору військовозобов'язаних і техніки своєчасно, в час, терміни, місце, де вказано повістці. Якраз на деяких підприємствах це не розуміють керівники підприємств, відповідно, кадрові органи цих підприємств. Ми, відповідно, приймаємо заходи, будуть проведені в кожному районі, в місті, області, спільні службові наради з головами райдержадміністрацій, керівниками підприємств щодо усунення цих недоліків. Слабо ми відчули роль підрозділів Міністерства внутрішніх справ України. У відповідності з законом про військовий обов'язок і військову службу, який діє по сьогоднішній день, відповідні підрозділи МВС забезпечують громадський порядок під час виконання тих чи інших завдань. Це також буде звернення до начальника головного управління МВС Запорізької області. Ну і інші завдання, пов'язані з удосконаленням цієї роботи. Під час проведення навчальних зборів з військовозобов'язаних території Запорізької області ви всі прекрасно знаєте, що 8 березня був здійснений напад на одне з приміщень Оріхівського районного військового комісаріату, де військовий комісаріат підполковник Сергієнко. От до 2 години 50 хвилин приміщення Оріхівського районного військового комісаріату влетів булижник, а потім пляшка, коктейль Молота. Виникла пожежа, але своєчасними впевненими дії районного військового комісара і відповідною командою ця пожежа була зразу ліквідована. Це було вчасно зроблено, тому що перед цим нам надійшла телеграма вищестоящого командування, що в Харківській області, в місті Харків, було скоєно 2 напади на районний міський військовий комісаріат міста Харкова. У нас було зразу надано розпорядження районним міським військовим комісаріатам щодо посилення пропускного режиму, посилення охорони районних міських військових комісаріатів у відповідності з бойовою готовністю повна. Весь офіцерський склад районних міських військових комісаріатів, я маю на увазі військовослужбовці, всі військовослужбовці перебувають на казарменому положенні, тобто виконують свої обов'язки на протязі всіх діб з 1 березня місяця. Тобто зразу перебуваючи на місці, змогли ліквідувати цю пожежу. Я не виключаю, що в зв'язку з активізацією проросійських екстремістських антиукраїнських сил південно-східних областях України, в Луганській, Донецькій області, можуть мати місце такі напади на військові районні комісаріати і Запорізької області. У нас відповідно проведені відповідні заходи щодо локалізації всіх відповідних випадків. Установлений такий зв'язок з райвідділами МВС України в кожному районі, а також обласним управлінням, головним управлінням МВС Запорізької області, що нам надають допомогу відповідні мобільні групи співробітники МВС України в Запорізькій області. Це щоденна така робота проводиться. Ну, відповідно, заходи протипожежної безпеки також в кожному районному військовому комісаріаті відбуваються у нас в Запорізькій області. Що стосується комплектування Збройних сил України. Значить, тут потрібно сказати, як ви знаєте, що восени 2013 року
відбувся останній призов громадян України на строкову військову службу до лав Збройних сил України. І вищим керівництвом держави, Міністерства оборони, було заявлено, що в цьому році, в поточному році, 2014 році, комплектування Збройних сил буде відбуватись виключно військовослужбовцями контрактної служби. До речі, в 2013 році при плані 10 500 контрактників ми повинні були відібрати для Збройних сил України, в тому числі 9 тисяч ми в обласні військові комісіати повинні направити у Збройні сили України, 1500 строковиків повинні були заключити контракт з Міністерством оборони. Ми набрали у 2013 році більше 12 тисяч контрактників. Таким чином, план по комплектуванню Збройних сил України контрактниками був виконаний на 113%. Більше 12,5 тисяч військовослужбовців стали контрактниками. Тому було рішення прийнято щодо комплектування в цьому році також виключно військовослужбовцями контрактної служби. Але в зв'язку з подіями, які відбулися в Україні в останній час, в зв'язку з указом президента від 2 березня 2013 року на виконання рішення Верховної Ради України про невідкладний захід щодо посилення боєздатності Збройних сил України на вищому рівні було та прийнято рішення щодо укомплектування Збройних сил України відповідною кількістю військовослужбовців. Тому Генеральним штабом розглядається питання, щоб ви правильно розуміли, поки що розглядається питання щодо відновлення комплектування Збройних сил України за змішаним способом. Тобто Збройні сили України можуть комплектуватися, це визначено законом України про військовий обов'язок, військову службу, як військовослужбовцями строкової служби, так і військовослужбовцями контрактної служби. Це тільки розглядається Генеральним штабом і вноситься відповідна пропозиція. Тому що найближчий час остаточно буде вирішено. Будемо ми проводити весною 2014 року набір строковиків у Збройні Сили України. Відповідним указом президента України від 14 жовтня 2013 року визначено, що весною, восени 2014 року підрозділ внутрішніх військ МВС України будуть комплектуватися громадянами призовного віку. Весною якраз цього року Запорізька область повинна відправити до внутрішніх військ МВС України. Ну зараз, як ви знаєте, в зв'язку з змінами до чинного, будуть внести зміни до чинного законодавства, Національна гвардія України повинна бути відправлена від Запорізької області 180 громадян призовного віку в Запорізькій області. До речі, призов внутрішні війська МВС України весною буде проходити з 1 квітня по 30 травня поточного року. Безпосередньо формування команд молодого поповнення, відправка з обласного збірного пункту до військових частин Міністерства внутрішніх справ України, внутрішніх військ, буде відбуватися з 8 квітня по 29 травня. Якраз ми за 2 місяці повинні відправити 180 юнаків призовного віку. Зараз в лютому-березні місяці розпочалися в районних міських військових комісаріатах підготовчі заходи, пов'язані з медичним оглядом, медичним обстеженням, вивченням морально-ділових якостей призовників, які будуть призиватися до внутрішніх військ МВС України весною 2014 року. І зараз така робота проводиться відповідно в районних міських військових комісаріатах. До речі, на плечі районних міських військових комісаріатах великий обсяг робот випав, яка починаючи з січня місяця. Тобто протягом січня-березня місяця, 3 місяці, в районних міських військових комісаріатах проводяться заходи, пов'язані з припискою юнаків
до призовного віку 1997 року, яким виповнюється в цьому році 17 років. І щоденно 50, 40, 30 юнаків 97-го року приходять на призовну дільниці і приписуються в районних міських військових комісаріатах. Тут же, до речі, ми повинні приписати понад 8 тисяч чоловік. Вже майже, чуть більше 7 тисяч чоловік приписано до призовних дільниць юнаків до призовного віку. Тут же в лютому-березні розпочались підготовчі заходи, пов'язані з виконанням заходів по підготовці до проведення весняного призову юнаків призовного віку в внутрішні війська МВС України. І плюс події, які відбувалися в Автономній Республіці Крим, ось пов'язані введенням російських військ на територію Автономної Республіки Крим і відповідні заходи районних міських військових комісаріатів, обласного військового комісаріату пов'язані з виконанням завдань по підготовці до мобілізації, проведенням контрольного повіщення, викликам військовозобов'язаних на навчальні збори як районні міські військові комісаріати області, так і відповідно формування команд і відправка до інших військових частин для проведення навчальних зборів. Ну, до речі, як ви знаєте, що більшість військових частин Збройних сил зараз беруть участь військових навчаннях, командно-штабних військових навчаннях «Весняна злива 2014-2014», які проводяться майже по всій території України на всіх полігонах, в тому числі і всі військові частини аеромобільних військ, високомобільних десантних військ, в тому числі наша військова частина, 5-та окрема артилерійська бригада, також бере участь в цих навчаннях на двох полігонах на території України. І оце якраз навантаження дуже впливає на обласний військовий комісаріат, на районний міський військовий комісаріат. Незважаючи на те, що у 2012 році по районним міським військовим комісаріатам, обласному військовому комісаріату, районним міським військовим комісаріатам у 2013 році був нанесений такий удар, величезний удар. Було проведено тотальне скорочення особового складу, так називаємо оптимізація чисельності особового складу районних міських військових місцях області, ну, та по всій території, по всій Україні. Коли на чолі районного військового комісаріату залишився один військовий комісар і два працівника. Але ж навантаження по проведенні мобілізації, навантаження по проведенню призову, навантаження по проведенню приписної кампанії, пов'язана з припискою до призовників з військово-патріотичного виховання, іншими завданнями повсякденної діяльності, все залишилось на районних міських військових комісаріатах. Таким чином, я можу просто сказати, що на протязі 2 років була зруйнована система районних міських військових комісаріатах. Але незважаючи на це, районні міські військові комісаріати області та по всій території України виконали всі поставлені завдання. Своєчасно було проведено, будемо казати, призов військовозобов'язаних, які призначені для комплектування посад районних міських військових комісаріатів на воєнні штати, при переході на воєнні штати. І зараз така робота проводиться, і можна сказати, ми з задачею справилися. Тобто ми зробили свою справу. Залишилось тільки виконати завдання, коли буде оголошено проведення, згідно указу президента, затвердженого Верховної Ради, мобілізацію людських і транспортних ресурсів на території Запорізької області. Ну, як ви знаєте, що вищим керівництвом Міністерства оборони було заявлено, що бойових дій на території Автономної Республіки Крим не передбачено. Самі розумієте, що Збройні Сили не можуть воювати проти мирного населення, але заходи пов'язані з відбиттям агресії з боку Російської Федерації, в зв'язку з тим, що на східних кордонах зосереджене величезне групування 220 тисяч чоловік, 220 при чисельності сухопутних військ 41 тисяча Збройних Сил України. Ось ми готуємося до проведення відповідних заходів, оборонних боїв на території України по недопущенню захоплення відповідної території нашої держави. І я впевнений, що Збройні Сили, це не просто слова, а спроможні виконати всі поставлені завдання
пов'язаних з захистом вітчизни. Тому що на них покладається головне завдання – це оборона України. З докомплектуванням Збройних сил України військовозобов'язаних, які мають відповідний досвід роботи. А я вчора дуже часто спілкувався з військовозобов'язаними на збірному пункті, об'єднаному збірному пункті прийому військовозобов'язаних і техніки. Ну, майже 95% військовозобов'язаних, вони з таким величезним патріотичним бажанням зголосилися прийти на збірний пункт і за викликом з підприємств «Запоросталь», «Мотор Січ» і їхати в Миколаїв, відповідно, навчальний збор, а це бойові частини і військово-облікові спеціальні, це бойові мінометники, гармаші, ну і тому подібне. Ось, це десантники, спецназівці і тому подібне. Тобто великий такий патріотичний почин наших військовозобов'язаних Запорізької області. Я відчув, він готовий виконувати свої завдання. Але ж, саме розумієте, наше вище керівництво все робить для того, щоб цей конфлікт, або, можна сказати, агресія з боку Російської Федерації була припинена, це вирішилось мирним способом. Це, мабуть, ми і гадаємо, що це так буде вирішено. Ось я сьогодні спілкувався з деякими батьками, родичами військовослужбовців, які проходять службу, вони дзвонять в обласну, на мене виходять, звертаються до мене особисто. Там знаходяться їх дочки, сини. Значить, ось сьогодні, перед тим, як я сюди приїхав, дзвонить мати Давиденка Альони. Вона служить в штабі військово-морських сил, команда військово-морських сил Збройних сил України. І каже, що Михайло Олександрович, зараз склалася дуже складна ситуація, пов'язана з тим, що заблокований штаб військово-морських сил України. Пройшла ротація, ну ви знаєте, пройшла кілька днів тому ротація військовослужбовців Російської Федерації. Тобто прибули інші військовослужбовці Російської Федерації. Ну і більш така тотальна ізоляція військових частин. Так ось напротяг вже двох днів, говорить, нам нічого не можуть передати. Блокада. Тобто раніше можливо було, тому що більшість військовослужбовців Російської Федерації, ну як просто асимілювалися, так сказати, більш лояльно відносились до цього. І мешканці Севастополя, інших міст могли передати нашим військовослужбовцям, то зараз, я маю на увазі біля штабу військово-морських сил України, тотальне оце оточення, не можна нічого зробити. Ну, вона говорить, я звертаюся до всіх мешканців Запоріжжя, надайте допомогу, де ми проходять, ну, я їм говорю, дочкам, вона військовослужбовець, вона контрактник, відповідно, щоб надати допомогу. Тому я думаю, що з вашою допомогою, може, зараз я розумію, що дуже важко проїхати на територію Автономної Республіки Крим. Да, ну я знаю, що наша гуманітарна допомога була надана підводному човну Запоріжжя. Я вчора ввечері спілкувався з заступником підводного човна з виховної роботи. З Дімою Загребіним, капітаном другого рангу, він мені дав таку розгорнуту характеристику, обстановку навколо підводного човна Запоріжжя, що особовий склад підводного човна дуже задоволений, виражає величезну подяку мешканцям Запоріжжя, міському голові Олександру Чинсановичу Сіну, що вони дали таку своєчасну допомогу. Ну і чекають і подальшому, щоб надали таку допомогу. Морально-психічний стан особового складу підводного човна, ну, такий нормальний, здоровий, вони можуть бути стояти до кінця. Ну, це така думка. А ось що стосується штабу команди військово-морських сил, тут я потрібен така, от я розумію, що потрібна допомога по лінії Червоного Хреста. Тому що просто військові, ну, туди вантаж не проїде так. А Червоний Хрест, мабуть, проїде. Це, мабуть, рішення повинно на рівні голови обласної державної адміністрації прийняти, щоб вантаж терміново був відправлений іменно на штаб Військово-морських сил України. Це вже мешканці
міста Запоріжжя, звертаюся. До Севастополя, Севастополя. Ось, ну і інші мешканці, де проходять відповідну службу на підводному човні Запоріжжя, з Шевченківського району, вчора хлопці також, що все нормально, у них все гаразд. Тобто вони задоволені допомогою, яку надали Запорізька міська рада нашим військовослужбовцям. Вони виконують свій наказ до кінця, вони вірні своїй присязі, присязі вірності українському народу, незважаючи на те, дуже важко, морально важко, але вони свій гордний, свій військовий обов'язок виконано до кінця. Тобто ні про яку здачу не може бути і мови. Ну, в принципі, я все сказав. Колеги, вопрос, пожалуйста. Суспільно-політична обстановка, діяльністю Збройних сил України. Хоча, ну, відповідно, те, що я міг сказати, і відповідно щодо підготовки до весняної призовної кампанії. Тому що поки що, відповідно, додаткова кількість військовослужбовців для Збройних сил України у випадку, коли буде відповідний указ президенту України щодо призову на строкову військову службу до лав Збройних сил, кількість буде визначена відповідно Генеральним штабом Збройних сил України. І відповідні строки також будуть визначені. Як ви знаєте, що 25 травня відбудуться вибори президента України, і також можуть бути внесені корективи щодо строків проведення призову на строкову службу до лав Збройних сил України. Коллеги, вопросы, да, пожалуйста. Ходят слухи о том, что наши люди, которые скрываются, уже удалились разведчики якобы, да, то есть шпионаж какой-то со стороны российских военных. Что-то есть на эту тему, какая-то информация? Справа в тому, що це не секретом для всіх, що на території південно-східних областей Донецька, Луганська область, ну, в тому числі і Запорізька область, це ж не винятком є. Херсон, да, в Херсонській області затримана відповідна розвідгрупа. То я не виключаю, що є відповідні екстремістські групи, які готувалися і можуть виконувати завдання, пов'язані з дезорганізацією роботи як обласного, районних, міського комісаріату, тобто зараз на ці установи покладається відповідальне завдання, пов'язане з підготовкою до проведення, в тому числі, від заходів, пов'язаних з проведенням відмобілізування і в тому числі проведенням призовної кампанії. Я не виключаю, що такі є групи, але ж у нас є відповідний підрозділ Служби безпеки України, правоохоронні органи, які займаються цими питаннями. У Збройних сил України є відповідний структурний підрозділ, це зональна відділення військової служби правопорядку в Запорізькому гарнізоні, яка займається цими питаннями. Ну, в тому числі і по лінії обласного військового комісаріату, в районних військових комісаріатах, відповідно, щоденно проводяться оперативні наради, селекторні наради, пов'язані з підвищенням пильності, забезпеченням пропускного режиму, ну, відповідно, посиленням контролю за тими чи іншими діями. Тобто проводимо моніторинг суспільно-політичної обстановки на території Запорізької області. Але ж, ви знаєте, Запорізька область – це регіон, де стабільна суспільно-політична обстановка. Напружена, але вона стабільна, керована і прогнозована на даний час. Ну і треба, мабуть, розлічати, да, з іноземної спецслужби – це СВР, ФСБ і воєнна розвідка. Це різні задачі. Тому не плутайте воєнну розвідку і ФСБ. Значить, випадок, який стався в Оріхівському районного військового комісаріату 8 березня, то зразу була написана заява районного військового комісаріату до райвідділу МВС України, але поки за особи, які були звільнені, вони не розшукані. Тут ми зараз сказали, що я не виключаю, що це була провокація, ось яка про
антиукраїнських, антиукраїнських, от, проросійські екстремістські сили, яка і, якраз і наспрямована на дестабілізацію обстановку в районах нашої області і якраз деморалізувати районне військове крістят в проведенні підготовці до проведення мобілізації мопресурсів для військових частин. А якраз на базі цього військового крістята і проходив цей час навчальний збор з військовозобов'язаних. Це є якраз і в тому числі в організацію в роботі районного військового крістята. Але нічого на них не вийшло, своєчасно було це ліквідовано, і районний військовий комісіат працює за плановим порядком. Дякую, будь ласка, чи правда, що ведеться там посилений контроль на залізниці по інших місцях? Ну, обов'язково це як на кордоні, де на кордоні з Російською Федерацією відповідні органи займаються цими питаннями. В тому числі Державна прикордонна служба, вона посилила, в тому числі і в нашому Мелітополі з'явились прикордонники на кордоні від Херсонської області і Автономної Республіки Крим. Там також є відповідні підрозділи Державної прикордонної служби, підрозділи Збройних сил України, які виконують поставлені завдання. Відповідні підрозділи Міністерства внутрішніх справ також виконують ці завдання. Може, чисельність недостатня, але структурні підрозділи є, і вони виконують ці завдання. Скажіть, будь ласка, хто зараз захищає Запорожжя в случае, якщо буде агресія? Які війська, де розположені? Ну, во всяком случае, имеется в виду хотя бы объекты, стратегические объекты, да? АЭС, Кремний полимер, Днепрогресс. В генеральному штабе є відповідний план, згідно з цим планом виконуються всі завдання, які визначені військовими частинами, в тому числі, які розташовані на території Запорізької області. Ви маєте на увазі 55-та окрема артилерійська бригада уральські казарми. Вона, підрозділ цієї військової частини, зараз беруть безпосередню участь відповідних командно-штабних навчаннях. Потім 25-та авіаційна транспортна бригада транспортної авіації в Мелітополі. Посилен контроль за аеродромом відповідними структурними підрозділами. Інші військові частини, 164-й радіоактивний батальйон, який розташований на території Запорізької області, вони всі знаходяться в бойовій готовності повна. Тобто в будь-який момент, коли отримують вони відповідний сигнал, вони за своїми планами приступить до виконання завдань. А взагалі Збройні сили України, військова частина, підрозділ Збройних сил, об'єднане з'єднання, вони по всій території України зараз беруть, виконують заходи командно-штабного навчання, то також готуються до оборони України. На всіх напрямках, будь-то північний напрямок, там, східний напрямок, південний напрямок, є відповідне з'єднання військової частини підрозділу Збройних сил України, які готуються до ведення бойових дій. Пожалуйста. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що серед у Запорізькій області, тих, кого зараз поблизу залишили, 95% людей проявляють патріотизм і охотно йдуть на ті задачі, які вони ставлять. А в целом по Украине, вы не владеете ситуацией, но, допустим, интересует, насколько вот этот патриотизм высок на восточных регионах Украины, то есть Луганск, Донецк, насколько там мужчины согласны идти сейчас вооружаться и хранять территорию. Не получится ли так, что в случае, к примеру, нападения России со стороны Востока, защищать восточные территории Украины придется как бы вот мужчинам, солдатам юго-востока Украины? Только сейчас не призывники получают, а военные обязаны. Да, это немножко... Ну, я вообще говорю о мужчинах, вообще оппозиция, как бы, что там известно? Вот, значит, во всех областных войсковых комиссариатах. То есть боевой дух, на да? Территории, на территории Украины, значит, с первого дня проводится запись добровольцев. Значна кількість в всех регионах.
будь то на заході, будь то на сході, будь то на півдні України, на півночі, тисячі військовозобов'язаних, військовозобов'язаних, які можуть бути призвані до лав Збройних сил та інших військових формувань, а також особи, які вже виключені з військового обліку. От за 50, 60, 70 років я сам спілкувався з ними, вони записуються до відповідних журналів, які ведуться в кожному районному обласному міському військовому комісаріаті. Це тисячі людей, які готові записатися в загони самооборони, народне ополчення. Такий же патріотичний почин, і я спілкуюся з відповідними представниками обласних військових місцях Луганської, Донецької області, також тисячі людей записалися відповідно і в цих військових обласних військових комісаріатах. І вони також будуть виконувати в випадку необхідності, будуть захищати свою батьківщину Україну. На території, відповідно, на східних кордонах, це Луганської області, Донецької області, є відповідні військові частини об'єднаних збройних сил, яким поставлено задання щодо прикриття державного кордону, спільна державна прикордонна служба, Міністерство внутрішніх справ будуть виконувати поставлені задання. Тому таке запитання, що там нікому буде захищати, і це, ну, так не можна казати, є кому захищати і будуть захищати мешканці Донецької області, тому що вони всі громадяни України, Харківської області, Луганської області, Запорізької області, Херсонської області, будь-як, в тому числі Автономна Республіка Крим. Незважаючи на те, що в Автономній Республіці Крим захоплений республіканський військовий комісаріат, ось, блокований, захоплений і так далі, також під час, коли було контрольне повіщення, коли було відповідно викликалися військовозобов'язані на навчальні збори, дуже велика кількість військовозобов'язаних записалися в Автономній Республіці Крим, які готові ти також тисячі виступів на захист української держави. Во вторник вона виступає на апаратному совещанні. Давид Борисович Мойн, однак із главних причин неминуемого введення там призыва срочников, назвав невыполнение плана по набору контрактников. Вы говорите о том, что планы перевыполняются на 113%. Это один момент. 113% это по контрактникам. По контрактникам. Да. Ну, Давид Борисович четко сказал, что весь весенний призыв будет вводиться из-за того, что не выполнен план по контракту. То есть недобор. Набор, да. Недобор. Ну, я же вам сказал, что план был у нас 10,5 тысяч по Збройным силам Украины, по Украине. Мы набрали 12,5 тысяч, 113. Ну, он помилился. Он помилился. Вы были свидетели, то есть это самое есть свидетели. Ну, когда вы читаете за СМС информации, газеты, всюди там 12,5 тысяч, 113. И эта ошибка пошла уже в СМИ, да? Ну, я вам сказал, 113 сотки. Да, ну, Михаил Александрович, вы же не говорите о том, что 113 это по привыку, а дальше у вас идет фраза о том, что это дозволило довести уровень укомплектованности по контракту до 70%. То есть все равно 100% укомплектованности нема. То есть, ну, как бы... У нас рівень укомплектованості контрактників на 2013 рік, на 2013 був 69,6%, зараз став. Питання, щоб укомплектувати там 90-100% ніколи не стояло. У нас деякі військові частини, які військово-морських сил, високомобільних десантних сил спеціально призначено укомплектовано на 90+ відсотків. Тобто план стояв укомплектувати. Так і є. Отакий план, він повністю виконаний. І я розумію, оце, як ви ж розумієте, що ще не прийнято рішення, щоб у 2014 році весною проводити призов на строкову військову службу до лав Збройних сил України. Тому що у нас продовжуються заходи, пов'язані з комплектуванням Збройних сил військовослужбовцями контрактної служби. У нас є план на 2014 рік по Запорізької області. 294 ми повинні відправити до лав Збройних сил України контрактника, ну, кандидата на контрактну службу. Уже ми відправили на даний час відправили 55%. Значить,
следующий момент, о котором я тоже хотела для себя уточнить, тут Витя не даст соврать. Вы говорите о всеобщем патриотизме, а Давид Борисович опять же рассказывал о низкой дисциплине военно обязанных, из которых берут повестки 20-25%. Значит, давайте этот момент еще. 20-25%, тише. Я вам объясню, что вы неправильно поняли. 25% повістки. Розбираємося. Команда, допустим, 8-10 чоловік йде і отримує, допустим, на 20-25% від них. Тут же інша команда отримує більше, ну, більше відсоток повісток цих. І таким чином у нас зараз, ось зараз, загальна кількість отриманих повісток складає 80%. Тобто оповіщення йде чергами. Перша, друга, третя, четверта черга. Коли немає людей, військовозобов'язаних, вони за кордоном знаходяться, вони хворі, вони в іншому місці знаходяться, то йде автоматична зразу заміна цих людей. Для цього якраз і існують районні військові, міські військово-комісіати і, відповідно, військовозобов'язані, які за штатом воєнного часу знаходяться, вони зразу вносять зміни, і інші військовозобов'язані на оці посади військовозобов'язані, приходять на оце. І таким чином ми доводимо, довели це 80%. Я йому сказав це, він говорив, що ви неправильно зрозуміли його. Та не то, що неправильно, ну ми ж не такі дураки, там сиділи, скільки журналістів. Він чітко сказав, що 20-25%, тільки беруть повістки. Одні беруть, одні не беруть умисленно, вторые родители, родители говорят, я отпущу. Ну вы поняли, что я тебе сказал. Не потому, что там первая, вторая, потому что а я вам дополню. Я потім з ним спілкувався. Він сказав, що, ну я там не був. Він сказав, що, да, ось вони правильно мене зрозуміли. Та так, як він говорив, то так і поняли. Це один чоловік мав неправильно поняти. Ну, зараз я вам разобрали, разобрались, да? Еще такое я хочу уточнить по мобилизации. В случае уже официальной мобилизации в регулярную армию, да, кого прежде всего это коснется? Возраст, военная специальность, звание в запасе там, и так далее. Кто самый боеспособный вот, из мобилизационных ресурсов? Я хочу еще, вот, чтобы доказать, это так не сказать, что слово «у випадку», да, щоб розуміли, що зараз на території України не проводиться ні загальна, ні часткова мобілізація. Зараз йде оповіщення. Да, йде контрольне оповіщення. Угу. На Запорізькій області майже 80% військовозобов'язаних, які будуть залучатись до докомплектування військових частин, вони вже оповіщені повністю. Так точно. Значить, на випадок, коли буде указ президента України, коли буде затверджений цей указ на протязі двох днів, цей указ президента України в першу чергу буде докомплектовуватись військової частини першої черги або сили негайного реагування, сили постійної готовності. Що я маю на увазі? Це високомобільні десантні війська, сили спеціального призначення. Наприклад, 79-та, ну і так, тому подібне. Бригада. Найбільш боєспособна. І так далі. Потім буде слідуче, це відповідна військова частина, в тому числі, які не першої черги. От. Наприклад, сили швидкого реагування, ну, наприклад, як 55-та окрема артилерійська бригада. Да, потім буде. Тобто артилерісти. Тобто перше – це десантники спецназ, друге – це... Друге. Второе ешело, третье ешело, танковые войска, третье ешело. Звонят мне керівники наших телебачень, ну, також прийшли повістки, да? Журналістам. Журналістам. Тут прийшла, що робити, вони працюють, ну, потрібно там вести репортажі, приїжджати далі, а тут повістка. Це контрольне повіщення, поки працюють на своїх місцях, але коли буде бойова повіщення, тоді прийдеться йти за ВОСом. Репортажі з окопів інтересніше виходить. Да. І все-таки, пацанів 18-літніх, ми ж не будемо на передову ставити зараз.
если в чем. Ніхто не буде. Все-таки, наверное, надо взять тех, кто уже понюхал немножко. Тільки військовозобов'язані, і то вони повинні відновити свої навички. Вони пройти навчальні збори. Ось зараз якраз і проводяться навчальні збори в деяких військових частинах. Ну, понятно. То же самое по добровольцам, да, гражданских лиц, которые не имеют военной подготовки, в добровольцев вы не будете. Да? Значит, что стосується добровольцев, значит, також принято рішення, що з патріотично влаштованих добровольців, які записались в районні військові клясяти, є можливість створити так називаємо загони самооборони, народне ополчення, буде визначено відповідним рішенням. Базова військова частина на території області, кожної там області, району і так далі, що, наприклад, 55-та окрема кавалерійська бригада, де на їх базі відповідними спеціалістами, офіцерами, прапорщиками, контрактниками буде проводитися підготовка оцих добровольців, так називаємих загонів самооборони. Є навчальна база, є спеціалісти, така підготовка, можливо, буде проводитися. Говорили про военнообязанных, вот расскажите, чему готовится гражданское население, то есть будет ли какая-нибудь тревога в Запорожье? То есть система гражданской обороны? Области, да. Оповещение. Есть ли договоренность с секонд-хендом, чтобы они очистили там бомбоубежище? И большинство, ну, к примеру я говорю. Ну, и а, кстати, бомбоубежище, потому это нормальный вопрос. Державные склады сигарет там. И вот. Вообще, какие значит, продукты... Первой необходимости нужно какими вот на всякий случай запастись запорожцам, какими продуктами до того момента, пока не нужно. Ну, це компетенция місцевих органів влади, державної служби з надзвичайної ситуації у випадку мобілізації, що там буде. Це буде відповідні є відповідні структурні підрозділи в обласному військовому комісаріаті, районних міських військових комісаріатах по всій території області, які будуть відповідно проводити оповіщення всіх військовозобов'язаних, залучаються сюди відповідні структурні підрозділи, так називається мобілізаційні підрозділи або працівники з мобілізаційної роботи підприємств, установ, які також будуть займатися цими питаннями. Відповідно будуть створені пункти збору, дільниці оповіщення, відповідна адміністрація пунктів збору і оповіщення працівників, робітників заводів, підприємств, установ і так далі, і так далі. Якраз під час проведення контрольного оповіщення, яке ми проводимо на території Запорізької області, в тому числі і заняття, навчальне заняття, які проводились, ми наочно побачили, як працює адміністрація пунктів збору, дільниць оповіщення. Ну, я в цілому задоволений, як працюють. І ми своєчасно будемо оповістимо військовозобов'язаних, які повинні залучатися до докомплектування військових частин Збройних сил України. Буде повістка, буде працювати відповідні робітники, працівники, персонал, який задіяний. Тому що знаєте, що є відповідний закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, де на керівників підприємств установ державні органи місцевої влади покладається завдання, пов'язане з проведенням мобілізації людських і транспортних ресурсів. Все чітко розписано у нас на базі обласної державної адміністрації, тобто керівництва обладміністрації, міської ради, вже неодноразово проводились відповідні наради, що стосується підготовки до проведення мобілізації людських транспортних ресурсів. Вся робота організована. Так, да, недоліки є, тому що 20 років ми спокійно відпочивали, тобто готувалися, що ми позаблокова держава, ну і тому подібне. Воєнна доктрина була другою. Ти ж спрашував, що діло гражданському населенню. Ну. Воєнна об'язаним, понятно, там повістки, все. Ти ж спрашував. Значить, цивільне населення, хто не військовозобов'язаний, вони є відповідний закон про військово-транспортний обов'язок, будуть задіяні до виконання робіт, на відповідне заборони. Тобто, хто не заброньований, в органах державної влади, на підприємствах, вони будуть залучатись відповідним командуванням до проведення робіт по тих чи інших виконання робіт, пов'язаних з обороною. Також все розписано, в тому числі, хто там
військовозобов'язаний, його не призвали, відповідно, немає потреби, то він буде залучений до виконання тої, може, до виконання тої. Це, мабуть, вопрос для МЧС. Я так думаю, потому что гражданская оборона — это линия МЧС сегодня. Да. Потому что у военных немножко другая, ну, вы поняли. Будет такой вопрос по поводу гуманитарной помощи. Сейчас в Мелитополе проводится сбор гуманитарной помощи для военных, поддерживающихся в районе Тинга. Вы не можете прокомментировать эту ситуацию? Почему такая возникла идея? Потому что непонятно, сейчас если гуманитарная помощь была отведена в понедельник, там оставлена, так как она собиралась для Крыма, это дробственный активизм во главе с Тарасом Дренником. Ну, автомайдан. Ну, ви ж, да? Ви ж знаєте, що гуманітарна допомога, яка йшла з Дніпропетровської області, з Запорізької області, да? Автомайдан, вона була недопущена на територію Автономної Республіки Крим і була, відповідно, на території Херсонської області. До речі, я знаю, що сьогодні також виїхала наша представники самооборони. Ось майор запасу Лоба Саша, я з ним зв'язувався по телефону годину тому. Вони знаходяться на території Херсонської області, їдуть якраз до наших десантників, які там знаходяться, везуть гуманітарну допомогу. Я думаю, що це важливо морально, це також важливо для наших військовослужбовців морально підтримати, що приїхали колишні військовослужбовці, колишні десантники, які служили повітряно-десантних військах, колишні афганці, ну, афганці, ветерани афганці приїжджають і морально підтримують своїх побратимів, коли приїжджає в дивізіон, батальйон або роту, десантники, які прослужили, проходили службу, поспілкуватись, підтримати морально, це дуже важливо. Якраз і мешканці, якраз військовослужбовці Автономної Республіки Крим, військовослужбовці і наші військові частини, які заблоковані, вони також потребують моральної допомоги, словом, ну, відповідно, і гуманітарної допомоги. Яка можливість є з вашою допомогою організувати, може, потяг дружби, да? Потяг дружби, гуманітарну допомогу надати в Севастополь. Ну, ніхто не думав, ніколи, мабуть, 20 днів, 3-2 тижні, я військова людина, який також був у 88-му році, коли була ліквідація наслідків землетрусу в Вірменії, коли ми з Забайкальського військового округу терміново були перекинуті в Вірменію, надавалася гуманітарна допомога. Там велися в той час вже бойові дії між азербайджанцями і вірменами на території. Але зараз, коли в Криму, я ніколи не думав, що може така обстановка виникнути, кризова обстановка на території Криму, що наші військові частини української армії будуть заблоковані сусідами, братським народом Російської Федерації, військовослужбовцями Російської Федерації заблоковані. Ну, я розумію, що тому ж зараз прийнято керівництвом Російської Федерації рішення провести терміново, проводиться ротація військовослужбовців Російської Федерації, ротація. Тому що поставлено, ну, я знаю, що перед офіцерами російського Чорноморського флоту поставлено, і звільняйся, або переводись в Північний флот, або Балтійський флот. Тому і жони, відповідні дружини цих військовослужбовців, моряків Чорноморського флоту, вони возмущаються, на якій підставі наші сім'ї тут навчаються в Севастополі, ходять разом з дітьми моряків українських військово-морських флот. От, а зараз така команда терміново всіх відправити туди в Російську Федерацію, там возмущені. Але ж керівництво Російської Федерації прийняло таке рішення. Ну, мабуть, задача прервати лічні зв'язки. Да? Обов'язково. Це тільки прийняти дружні зв'язки. Щоб люди були чужі. Так, тому хто не хоче, звільняється або ротація в інші військові частини. І особовий склад також, який був задіяний, проводиться ротація, їх розпиляють по іншим військовим частинам російської армії вже в Російській Федерації. Розумієте? Тому військовослужбовці Російської Федерації, вони не розуміють, за чим вони там знаходяться і що вони виконують, які завдання. Тому коли камера направляється, вони зразу тушуються, вони зразу нічого не можуть казати, тому їм соромно. Кого? Я ще хочу додати думаю, що ми не ставали, що таки нужно бути чесно, що наш противник потенціальний до сторони Російської Федерації. Вероятный. Вероятный. Ну,
точнее, ну, как бы противник неравный. Если все-таки российская армия захочется войти с востока, с юга, с запада, неважно, то есть мы даже численностью слишком перед ними проигрываем, не говоря уже как бы о наших, о нашем вооружении, да, против российского. Скажите, рассматривается ли среди вот, военного управления страны, руководства страны, какие-то возможности обращения, и как вообще вы относитесь к тому, что на территории нашей страны появятся какие-то иностранные военные, иностранные военные, которые будут оказывать помощь нашей стране? Как относится к этому украинские войны? Рассматривается какая-то возможность обращения за военной поддержкой, там, не знаю, ООН, там, у кого-то еще? То есть перспектива появления здесь иностранных вооруженных сил? Ну, на мой погляд, як військова людина, зараз це питання, щоб залучення інших військових, військовослужбовців країн Північно-Атлантичного блоку НАТО не розглядається, тому що Збройні сили України спроможні самостійно вирішити поставлене завдання, не вирішить це завдання. Ми будемо проведемо відповідне докомплектування військових частин, і Росія повинна розуміти, що це не Грузія, Україна не Грузія. Під час 2008 році там війна в Південній Осетії, вона показала дуже багато проблем російської армії. Російська армія понесла дуже великі суттєві втрати, як в чисельності свого особового складу і в бойовій техніці. Українські солдати – це професіонали. Всі визнають весь світ. І легкої прогулянки по території України російської армії ніколи не буде. Підніметься весь народ, український народ. Тобто... І в мене немає і думки, що російські війська почнуть наступ на територію України. Вони просто, ну, ні в якому разі. Тому розпочнеться взагалі війна по всій території України, і вони отримають такі... Ну, широкомасштабні, да. І фронт у нас, виходить. Обов'язково. Будуть всюди йти бойові дії. Це просто для них це самогубна така впевненість, що вони так просто пройдуть. Ні в якому разі. Вопрос, да? Высшего керевництва. Чего? Что нужно сейчас делать власти для того, чтобы поднять боевой дух сегодня здесь, запросто, какие меры? А в Запорізькій області, я розумію, дуже бойовий дух, дух нормальний, у всього населення. Ну, відповідно, і заходи, які відбуваються зараз і будуть в майбутньому проводитись, як обласної державної адміністрації, обласної ради, які повинні на те, щоб згуртувати. Гуртувати все населення Запорізької області навколо одної ідеї – захист нашої держави від загарбників, будемо казати, захист. Іменно патріотична ідея повинна зараз гуртувати все суспільство, в тому числі українське суспільство, в тому числі на території Запорізької області. Всі оці якісь там... Поділ лівих, правих, наші, не наші, повинні війти на задній план, взагалі не піднімати стільки питання. Одне питання – захистити свою батьківщину. Тільки цими діями ми повинні, ну, все зробити для того, щоб у нас підняти цей патріотичний дух. Тому яке приналежність до партії, не повинна там стояти там партія регіоні або там інша партія. Ось там батьківщина взагалі не стоять. Тільки спільними зусиллями ми можемо, ну, все зробити для того, щоб захистити свою батьківщину. А який рік ви зараз оповіщаєте? Ми оповіщаємо військовозобов'язаних, які проходили службу від там, 2 років до 5-7 років. Тобто 25-35 років оповіщаємо. Такой вопрос еще. Вот я слышал, да, уже в принципе Генштаб и Министерство обороны политический оттенок присутствия российских войск в Крыму дают конкретный. Они называют это агрессия, захватчики и так далее. Да? Вот с какого момента вы именно так стали трактовать присутствие россиян на территории Крыма? Потому что даже западные военные блоки пока такой оценки не дают, как агрессия. Они называют это более лояльно, нейтрально присутствие или высокая концентрация войск. От какого, які признаки агресії з точки зрення воєнного? Справа в тому, що з перших днів перебування російських військ на території ми трактували, військові трактували це як неприхована агресія Російської Федерації. Тому що ми, як військові, ми бачили, що це війська, повітряно-десантні війська Російської Федерації, спецвійська, екіпірування, які вони були, чисто російські, вони перейшли на нову форму одягу.
Російська Федерація. І ми зразу дивилися, що це російські військовослужбовці, які там самооборона Криму. Це просто маячня, що це самооборона Криму. І коли президент Путін, верховний головнокомандувач, сказав, що це не військовослужбовці Російської Федерації, ну це приниження російських військовослужбовців. Це ганьба для президента Російської Федерації, ганьба для військовослужбовців, як і заява міністра оборони Росії Шойгуша, це не військовослужбовці. Тобто вони відмовились від своїх військовослужбовців, це значить, що це незаконні збройні формування, які повинні, або терористи, які повинні бути знешкоджені. Тим не менее, Генштаб пока не рассматривает силовые действия по отношению к неопознанным военнослужащим. Все знают, что российские войска, а вот сколько еще... Следующая партия будет управляться с музыкальной. Можете это, так сказать, публично сделать? Команда, да, когда придет? Да. Значит, она, мы не можем оказать, что команды приходят, нам пришли, мы сразу и управляем. У нас была одна команда, то есть мы выправили. Коллеги, команда також. Коллеги, вопросы еще. Можно все-таки уточнить общее количество частей на территории Запорожской области? Ну, что она вам даст? Я скажу 17 або 20. Сколько? 17? Я не можу вам сказать. До 20. Десятки військових частин. До 20. И такой цифры не можно. Угу. Так, неужели это ну, я ж повинен зараз перерахувати ці військові частини. Які... 15-17. Десятки військових частин. Вас так, так, що общее количество военнослужащих на території Запорожської області, ви теж знаєте? Так. Ще один вопрос може. Пока тільки в колено. Якщо в случае мобілізації, да, общее количество людей, які будуть призвані... Я не можу це сказати, бо... Після цієї цифри я буду нести кримінальну відповідальність. Трибунал. Скажіть, що сьогодні, ну, сьогодні Верховна Рада прийняла закон, що внутрішні війська переводяться в Національну гвардію. От чим вона змінила? Чим змінилася закон або законопроект? Вже закон сьогодні, так? Да? Тобто, тільки що прийняли. Тобто, в чому міняється суть внутрішніх військ? Задачі, так? Да? Ну, задачі внутрішніх військ, які були взагалі, внутрішні війська МВС України були, для чого призначені? Значить, внутрішні війська МВС України у відповідності з законом України входять до сектора оборони. В сектор оборони входять Збройні сили України і внутрішні війська МВС України. Це військовослужбовці. Решта входять в поняття сектор безпеки, тобто Служба безпеки України, МВС України, МЧС, пеніціарна служба, Управління державної охорони, всі входять в сектор безпеки. Національна внутрішні війська МВС, як і Національна гвардія, будуть входити в поняття сектор оборони, тобто вона також призначена Національна гвардія для оборони. Тобто будуть застосовані у випадку зовнішньої загрози. Тобто вони будуть залучатися для посилення охорони державного кордону разом з Збройними силами України і Державної прикордонної служби. Крім того, вони будуть залучатись для ведення бойових дій проти незаконно збройних формувань, тобто виконувати завдання спільно Збройними силами України. Чисто проти зовнішньої загрози, не проти там, підтримання громадського порядку. Для цього відповідно будуть структурні підрозділи МВС України. Зараз вже це буде законом, що Національна гвардія це як спадкоємниця, будемо казати, внутрішніх військ МВС України, да? І вона буде виконувати чисто функції по захисту України від зовнішньої агресії. Я перечислив. Посилення кордону, охорони державного кордону України, спільно з Державною прикордонною службою і Збройними силами України, а також відповідно залучатися, розуміють, до ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій природного, техногенного характеру, як і Збройні сили України під час проведення цільової мобілізації. Тому що є поняття ще
цільова мобілізація на випадок ось цих техногенних катастроф або природних там повені і так далі, і так далі. Дякую, 14, які поїхали в Ніколаїв десантну частину, вони добровольці? Ні, вони викликані по повістками, і вони будуть зараз 10 діб проходити навчальні збори на базі цієї військової частини. Теж срочники, так? Це будуть десантники, мабуть, так? Так, в основному спецназі це десантники. Ну там є ці відповідні професії гармаші і міномети. Еще такой вопрос. Значит, как военные видят работу с людьми гражданскими, у которых есть огнестрельное оружие официально, да? Есть ли какая-то работа в этом направлении? И второе, какое будет взаимодействие с всевозможными общественными формированиями типа казачеств, которые также имеют какое-то вооружение? Хорошо. Это слушное запитание. Я могу ответить так, что у нас есть відповідна законодавча база. Є відповідний закон України про введення надзвичайного стану або введення воєнного стану України, а потім про введення мобілізації на території України у випадку введення надзвичайного стану, у випадку введення воєнного, правового режиму воєнного стану, воєнного часу, значить вся вогнепальна зброя вилучається від цивільного населення, від організацій, підприємств, де знаходиться там Товариство сприяння оборони України, інші організації, приватні організації, де є зброя, вона терміново вилучається, вибухові речовини, вона вилучається. Тому промову вести про зброю в період мобілізації, проведення мобілізації, або під час правового режиму воєнного стану, або правового режиму надзвичайного стану, мови немає. Вона буде все вилучена. Автоматически все. І вся техніка, яка знаходиться в якійсь організації, громадській організації або ТСО, вона вилучається. Скажіть, будь ласка, говоря про сьогоднішню ситуацію по підготовці мобілізації, ви назвали два негативних моменти. Це ви посетували на руководителі підприємств, де працюють люди, які отримують повістки. І ви назвали все-таки МВС і сказали, що ви туди відправили якесь обращення. А що конкретно у вас тут зараз не застосовується? Ми поки що в МВС ми готуємо звернення. Да. І відповідно районні військові комісари повинні провести спільну нараду з керівниками райдержадміністрації, керівниками підприємств і відповідно начальниками райвідділів по удосконаленню цієї роботи. Розумієте? Що стосується безпосередньо, що стосується МВС, ну повинна, я не казав, що дуже погано у нас. У нас налагоджена робота з відповідними головним управлінням МВС Запорізької області, тобто у нас щоденно чергують відповідні співробітники МВС Запорізької області в кожному військовому комісаріаті, підтримують порядок і тому подібне, це налагоджено. Але під час проведення от заходів пов'язаних от з контрольним оповіщенням, коли прибувають військовозобов'язані, там повинна більш відповідна робота проводитись. Цими співробітниками. Може більше їх чисельність бути, тому що два чоловіка там знаходяться. Це недостатня кількість цих співробітників, два чоловіка. Може, їх повинно бути 6-10 чоловік, тому що прибувають люди, вони з речами прибувають, перевірка речей, так? Я не виключаю випадку, що можуть прибути в нетверезому стані, так чи ні? Вони повинні локалізувати це обов'язково. Це покладається на співробітників МВС України. В цілому, я можу сказати, що у нас налагоджена робота з відповідними структурними підрозділами МВС України Запорізької області, щоденно у нас проводиться. Я казав, як працювати на збірних пунктах, що там також потрібно посилити кількість особового складу, щоб залучалися до проведення цієї роботи. Там приходять дуже багато людей військовозобов'язаних, там приходять батьки разом з ними. Батьки, близькі, знайомі, дівчата, знайомі. Розумієте, військова людина, офіцер, не може, допустимо, там якісь, з батьками, рідними і так далі, це цивільні особи. Для цього є відповідний структурний підрозділ МВС України. Я мав тільки це на увазі. Повинні працювати і з рідними, тому що рідні приходять і там починають, а моєму там сину, відповідно, повинна відстрочка бути, у нього дружина знаходиться в лікарні,
ну, розумієте, це ж вносить відповідно, ну, якісь корективи в роботу адміністрації. Я мав тільки це, що повинна міліція забезпечити порядок серед цивільного населення, яке приходить проведжати своїх, ну, думаю, що все, забрали, відправили і так далі. І це ж відповідно працювати. Я тільки це. Какое наказання предусмотрено за нежелання идти дальше? За уклонение. Ну, є відповідний адміністративна відповідальність, а вже коли буде оголошена мобілізація, то і кримінальна відповідальність. Нічого не примінялося? Ні, ну, навіщо? У нас це йде контрольне повіщення, з людьми працюють, коли чоловіка немає на місці, він десь виїхав, або може, я не виключаю, що може він не, як тут кажуть, не відкриває, так? Да? Двері. Ну, ми замінили зовсім іншу людину, яка буде виконувати завдання. Вона вуз військово-облікового спеціальна дозволяє, щоб виконувати тому. А потім, відповідно, будуть матеріали, передаються керівникам підприємств, що такий-то не прибув на своєчасно, і будуть розбиратися, проводитися, виясняти, чому не прибув своєчасно військовозобов'язаний на збірний пункт. Це планова робота, чи чорнова робота, вона в плановому порядку проводиться. Ну, я б так не звучав краса, так що дуже щодо этого не дожидаю. Ну что, коллеги, вопросов нет больше, да? Спасибо большое. Спасибо всем. Спасибо.